Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас не психологічна порада, а психологічний твір на ось таку тему. Я все життя відчувала себе непотрібною. Непотрібною в родині, в соціумі, в класі, в шкільному, в університеті. І народився ось такий твір, називається «Непотрібники». І похвастаюсь вам, моє слово «непотрібники» записали навіть до словника неологізмів, що недавно створений. Як би це не звучало, та непотрібні, непотрібники – стали потрібними, да. Стали новим словом. Непотрібники – це такі істоти, вони маленькі, пухнасті і кольорові. Їх багато, вони різні. Один, наприклад, круглий, як колобок, має лише руки, диригує ними. Інший рожевий, у нього здоровенні котячі вуса, муркоче. Цими істотами захоплюватись. Літають навколо людей, кричать. Подивись, як крила ангелів огорнули сонце. Непотрібники уміють дарувати музику на день народження. Їх голос – це молитва, це думка, це казка. Але звичайні люди не чують, не бачать. Як я стала непотрібником? Коли була людиною, то ходила по землі, а вона крутилась так швидко, що доводилось бігати, щоб не впасти. Я говорила із деревами, вони віталися і сідали біля мене, щоб розпочати цікаву бесіду. Помічала, як блакитні кролики ночами вилазили зі своїх кліток, розправляли вуха і плавали у небі. А на їхньому місці, тільки вдумайтесь, бузкові риби сиділи у клітках, жували рожеву траву. Він сказав, що теж помічає кролів. Я так зраділа, що хтось нарешті бачить те, що і я. Пішли до великої галявини. Якщо тихо тут сидіти, то можна побачити, що молоді борізки починають водити хороводи і співати веснянки, сказала я йому. У тебе цікавий, класний світ, але мені не потрібний. І він пішов. Нікому не потрібна. Схлипнула і потекла я по щоці. Навіщо сльози? Навіщо плакати? Адже це зовсім не потрібно. Але головна думка цього твору в тому, що непотрібників багато, нас мільйони. Кожен в своєму житті відчував себе непотрібником і треба об'єднуватись. Об'єднуватись за інтересами, відчувати цю силу нас багато. Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибираєте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Хочу продовжити з вами знайомство і прошу, напишіть у коментарях, який ви любите овоч. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. До нових зустрічей!